Браконьєрство в Одеській області на озері Катлабуг, що біля села Кислиця, почали боротьбу з незаконним виловом риби вже майже рік. Водойму патрулюють, а охоронці вирушають на термінові виїзди. Окрім цього, на підприємстві поповнюють популяцію риби. Деталі дивіться в сюжеті моїх колег. Село Кислиця розташоване біля озера Катлабуг. І тут багато років процвітало браконьєрство. Але торік, в березні, у місцевому товаристві «Придунайська Нива» змінився власник. І тоді почалися зміни. Озеро стали захищати від незаконного добування риби. На озері був повніший бардак, повніший безпреділ. А за перші два місяці було дуже багато ізъято незаконних орудій лова браконьєрських. Огромне кількість. Однак, попри регулярні перевірки, деякі браконьєри все-таки встигають розставляти рибальські сітки. Ой, я от возле лагеря пытался вчера тоже кинуть, уперся в сетку чую-то, не знаю. Возле лагеря уперся в сетку? Далеко от берега? Ну, вот где-то вот так. Вот так шла, да? Тяжело за год отучить людей, которые привыкли тут годами воровать. Это тяжело. Ну и плюс к этому огромное количество сетей изымается, изымалось и будет еще, наверное, изыматься. Почему? Потому что... Согласно действующего законодательства, у нас запрещено реализация лесковых сетематериалов и вообще сетематериалов на рынках. Зайдите на любой рынок, и вам всегда предложат и китайские сети, и корейские сети, и никто не будет спрашивать, рыбак вы или не рыбак. Втім, не всі рибалки порушують закон. Кажуть, добре розуміють, якої страшної шкоди природі завдає браконьєрство. Це наш край, це наша основна робота. Якщо ми не будемо заботитися, то і риби не буде. По крайней мере, все официально, зарплату знаем, что будем получать зарплату официально, уже получаем. Работаем себе спокойно. Рибу, яку виловлюють на озері Катлабух, реалізують на півдні України, зокрема на території Одеської області. Крім того, кияни забирають на продаж у столиці лящів та товстолобів, адже вони дуже цінуються. Але, за словами рибалок із села Кислиця, якщо браконьєри не зупинять свою незаконну діяльність, то їхні діти риби в озері вже не побачать. Ксенія Самборська, Олексій Філіпов, 7 канал.